Звичайно, що має посил, ніби місце в країні, що повне краси не проси. Це є небуденна річ, це буває декілька разів на рік. Те, що так поєднує увесь наш рід. Свято, коли тату біля плиту грі, ой ні. Ковтатимуть слину сусіди, хай щойно відбув, так уже нема сліду. Землею даровані інгредієнти, хай де б ти не був, кажуть, звідки то є ти. Нам передавали то одвічний спадок, хто б не піднімався тут і хто б не падав. Якби не було паскудно на душі, ліки мамині супи і татові борщі.